Я відчувала тваринний страх животом. Такий, як, мабуть, більшість жінок, що мають маленьких діток. Такий страх, який можна, нема з чим порівняти, але можна сказати, що він з'являється тоді, коли з'являється дитина. Я Алла Самойленко, мама трьох дітей. Я працюю в кіно більше 20 років на позиції кастинг-директора. І я мама того самого Іллі Самойленка, якого чекала вся країна. We are also defending here right now. We're not fighting just for the Ukraine, we're also fighting for the free world. Because the Russian appetite will just grow. And if they will crush us, yes, if they will crush Ukraine, the Ukrainian defense, it's based on the Mariupol, honestly. If they will crush us, everything will be failed. They will go further, they will go to the Poland, they will go to the Baltic countries. Раз дається такий вантаж, така вага випробувань, значить, хтось там в мене дуже вірить, що я справлюсь, що я зможу. І насправді, коли живеш життя, ти не відчуваєш цієї важкості. Це теж предмет якоїсь еволюції, і тут можна трактувати примітивно містично, наприклад, що це покарання якесь, це якась карма там і все таке інше, але можна трактувати більш здоровою і раціональною думкою, яка, скажімо, до мене прийшла тоді, коли Гліб захворів. Глібчик, блін, от я зараз договорюся, що я буду плакати. Він міг вирости унікальною людиною. Він був дуже хороший хлопчик. І те, що це так все зупинилося, то йому виповнилося 17 років, і він закінчився. Він просто вмер. Його реанімували. І була досить тривала зупинка, яка спричинила масштабне пошкодження мозку. І таких людей не вміють лікувати ніде, навіть по цей день. Я його питала, чи можна його знімати. Він сказав, можна. Ну, не плач, ну, будь ласка. Глібчик, ти ж себе тихенько ведеш завжди. Чого ти розкричався? Тихенько. Тихенько, боже. Ти не хочеш, щоб тебе знімали, якщо не хочеш закривочки. Якщо ти згоден, щоб тебе знімали закривочки. Ні, він згоден. Я його тягла, скільки могла, десь років 3-4, я дуже опиралася. Він дав зрозуміти в один момент, що йому просто страшно, що він не хоче напружуватися, що все, що я з ним робила, це те, що його напружувало і не давало йому спокійно жити. Мама, ляблочко буває на себе? Буває. І потім ми його просто, ну, згідно якихось там американських, можна сказати, стандартів, ми просто залишили його в спокої, тобто припинили будь-які реабілітаційні заходи. Ілля цього не прийняв. Вони були найкращими друзями, і для нього це був страшний удар. І він не зміг його таким бачити, для нього це було дуже боляче. Він просто в якийсь момент перестав приходити в лікарню до нас. Не брав трубочку, не появлявся. А я ж не могла відійти від Гліба, який в реанімації. Да. І для мене це було ще одним таким тяжким випробуванням, бо я не знала, де Ілля, і що з ним. І дуже переживала за нього тоді. За одного і за другого. Так, вони мені влаштували таке випробування мого материнства. Була впевнена, що після того, що сталося з моїм молодшим сином, з Іллею нічого не має трапитися. Я була переконана, що він буде живий-здоровий. Азов – це був закономірний абсолютно крок, бо підрозділ на той момент мав досить серйозні здобутки
Уже була героїчна історія захисту Маріуполя. Уже були героїчні інші якісь там події, пов'язані з захистом України. І була оця слава підрозділу, який береже людське життя. Звичайно, був момент, коли от почалися ці гоніння, коли почали розказувати про них, що вони такі, сякі, перетакі, нацисти, кримінальщики, то я побачила, наскільки це для нього хвороблива тема. І те, наскільки їх переслідували, принижували, скільки було поганого сказано на адресу Азову, і як це зараз болісно їм відгукувалося. А те, що з них зробили таких, ну, наші герої, наші спартанці, він з цього трошки знущався. Прийшли до мене делегація обманщиків. Його там товариш, одна моя подруга, мій чоловік. І сказали мені, що він поранений, що в руку, що там нічого серйозного. Але я бачила їхні пополотнілі обличчя, вони були білі. Повністю по сустав лучозап'ясний оторвана ліва ладонь. Это повреждение шеи, лица, глаза, левой ноги. Я осознал, что, о, блин, ничего себе, теперь мне чего-то не хватает. Но я все равно был твердо убежден, что я буду продолжать службу, потому что я с какими-то целями сюда пришел. У него был осколок у шеи. Он застряг за кілька миллиметров от сонной артерии. И один необережный рух, это могло бы закінчитися смертью для него. А він не знав про це, і ніхто не знав. І потім він, коли приїхав вже в Київ, тут на КТ знайшли цей осколок і провели ще одну операцію з видалення його. Я відчула найстрашніші емоції, коли тримала цей осколок в руці. Ну, це я тримала фактично смерть сина в руках. Так? Задоволена? Вона поводить себе як доросла і вважає себе дорослою. І що цікаво, що от Ілля був такий самий, а вона з ним народилася з різницею рівно у 24 роки. Взялась на своє крісло, тільки крильця вверх ногами приліпила, так? Давай я тобі надіну так, як ти хочеш. Давай. Трохи менше року пройшло, він повернувся. Пройшов тут усі етапи цього бюрократичного божевілля, яке пов'язане з такими випадками. Там оформив всі потрібні документи і повернувся до хлопців. Я выбора просто себе другого не оставлял, у меня выбора другого не было. То есть, если я пришел сюда с определенными идеями, с целью, грубо говоря, то, что есть наша война, глобальная цель в этой войне — победа. Мое участие в этой войне связано с тем, что я хочу внести свой вклад. И если я свой вклад еще не до конца внес, на мой взгляд, то мне нужно продолжать. Його там взяли зброю РМ, він там виконував якусь штабну роботу. Його залучали як викладача. І, власне кажучи, він потрапив зараз в Маріуполь саме так. Він поїхав туди читати лекцію. Мав повернутися. Але не так сталося, як гадалося. Україну! Свята мати герой! Свята мати герой! Світи до серця мого! Світи до серця мого! Шумом, як бачив Кучаїв! Шумом, як бачив Кучаїв! Бої славного завойовника батька Хмет! Бої славного завойовника батька Хмет! Свята! Свята! Свята мати героїв.
Я йому писала, у вас є спосіб, як врятуватися? А він мені відповідає, а якщо ні? Оце всі наші розмови. Більш нічого він мені про це не говорив. Час військових дій була командир машини БРДМ. Люша попав в полон. Так, да, наша Люша попав у полон. Рита його чекає. І каже, я сумую за Глебчиком, коли Глебчика не було. А потім за Ілюшою сумую. Де наша Люша? Де там, де ворожа орда, в якої немає серця, пре, як безглузда чума. Я тут, де кожен звук, наче непотрібний стук, я наче без рук. Мені без тебе нема куди дітись, нема куди сісти. І я просто намагаюсь якось далі жити. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся. Пішли повідомлення. Приблизно за місяць до звільнення було перший раз мені повідомлення від журналіста, з яким я до того спілкувалася. Він добре поінформований, він має свої зв'язки у військових колах, і він мені написав, ку-ку, що там чути, що щось буде хороше скоро. Я відчула це. Це було в Варшаві. Десь приблизно за кілька днів до від'їзду в Америку. У мене ейфорія почалася. Я не знала, чому. Дочекайся. Так, хлопці, куди його? Дякую. Мабуть, мам, привіт. Що міг сказати? Ну, просто перша розмова була дивна дуже. Я не дуже добре чула, я була на вулиці, і в мене, звичайно, що трапилось там якесь помутніння тимчасове. І, ну, я, все, що я почула, що він вже вільний, що він буде скоро мені дзвонити зі свого номеру. Це найголовніше, що мені треба було знати, і все. Не знаю, чому вони мене всі знають, мам, де вони всі знають? От чесно скажу, я не плакала, я просто обнімала його, тішилася, і мені було в радість. Я просто дуже люблю з ним обніматися, бо він такий великий, великий, високий, на зріст у нього руки великі. І коли він мене обнімає, там дуже багато читається. Там читається поміж пальців. Я та всі інші, хто повернувся, ми повернулися в іншу країну, країну, яка стала одностайно до боротьби, яка підтримує не тільки там нас, коли ми вели боротьбу на в Маріуполі, на Азовсталі, а й країну, яка просто стала до боротьби, до захисту себе. Кожен воює, кожен громадянин. Просто всі на різних фронтах, всі по своїх напрямках. І я дійсно, я від щирого серця кажу, що я вдячний за цю підтримку і за цю одностайну боротьбу. Це дуже багатого вартує. Ми працюємо цивілізованими обличчями самого руху Азовського. І коли ми доносимо цю інформацію, бо це теж дуже важливо, це одна з місій була. Насправді, мабуть, найважливіша – адвокація. Бо все ще є заборона, наприклад, на слово «Азов». Для того, щоб написати «полк Азов», треба придумати якусь конфігурацію, якусь там помарку в слові для того, щоб Фейсбук її не блоканув, або Інстаграм. Ще багато наших лишається в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати. І
намагатися шукати якісь доводи, які нам дозволять їх забрати всіх. Він колись сказав, що він все життя робить для того, щоб я ним пишалась. І от настав той момент, коли я йому це сказала, що я пишаюсь тобою, сину. А він мені зараз віддав це саме. Він сказав, що він мною пишається.